Ситуація носить глобальний характер, планетарний. Ситуація глобального характеру. Тому в Україні її розвиток більш-менш, як і в світі. Кінець березня і до середини квітня – це кульмінація розвитку ситуації. Планети показали, що треба об'єднатися в боротьбі з хворобою. Восени мають відбутися позитивні зміни в системі охорони здоров'я України. Для України неспокійним буде квітень. Початок квітня буде складний в управлінні загалом. Очікуються рішення і дії в кризових ситуаціях. В середині квітня передбачені рішучі дії в медицині і в кінці квітня можливі ускладнення. З середини травня через коронавірус в економіці очікується сповільнення до середини липня, але загалом, як і в світі.